Ми сьогодні граємо турнірчик. Я так розумію, що це кожного тижня, да? Правильно турнірчики йдуть? Так, це кожного тижня. Причому це турніри, турніри, на яких не можна грати росіянам. Оце не це кайф. Україна, Узбекистан, такі... Азербайджан, Таджикистан, Киргизстан, Молдова, Арменія, Казахстан. І от ми зареєструвалися сьогодні. Я думаю, це буде перевірка, знаєш, в змагальному режимі, вона буде найкраща. Зараз познайомлю вас з хлопцями, які сьогодні гратимуть зі мною. Сирена, давай з тебе. Мінік Сирена, мене звати Андрій, я з міста Золочі, це Львівська область. Граю я в КС вже десь близько 4 років. Ну, також багато турнірів вигравав. Той вейтбіт декілька разів також по других місцях займав. Давайте так. Я трішки про себе. Давай, давай. Ну, мене звати Віталій, я з міста Вараж. Ще раніше стрімив на Твічі. Пишуть вас, той самий вас, який грав з Інком? Так, я був в його команді. Так. Він знайшов кліп, який півроку давності, де я його кікнув премію за те, що він замутив всю команду на нульовому раунді. Краще, ти заовдив Інка, так? Клас, так. Скільки тобі років? Скільки тобі років, скажи, на трансляцію? Мені 14 років. І скільки в тебе ело? Ну, макс 3800, а зараз 3200. Ну, так, добре. Хто наступний? Хто наступний? Давай. Мене звати Роман, мені 19 років. Я з Тернопільської області. Село є таке Бурсуки, скоро буде, можливо, дуже знамените. Угу. Я в КС граю не так давно, як ви всі. Десь тільки декілька років. Скільки років тобі? 19. І все. Це моя черга, да, наверно? Та ти єдиний залишився, я про себе не буду розказувати. Мене звуть Владислав. Ось, граю в КС ще з 1.5. Потім перейшов 1.6, катав. Вийшла CS GO і перейшов туди вже і почав грати в командах різних. 15 років в КС і все, і нічого не добився. Лох. Ти нам підходиш. Випити нон-стоп? Ну а як же ж не випити нон-стоп, правильно? Стрім має починати з нон-стоп. Ну, у нас сьогодні турнір, тому я думаю, нон-стопчик нам допоможе обов'язково. Так, я впаду з зевсом під Б, зроблю кіл. Дивіться. Я піду. Один. Двоє. Я піду в ладер. Ладер. Два мінул. Далеко під Б стоїть. Просто чекає пуш. Ні, ну проти нас пацани дуже серйозні, я вам так скажу, ну типа, ну можна перестрілювати, але вони грають дуже, ну чітко, видно одразу, що вони задроти. Нам буде важко дуже. Ну і плюс я знаю, що вони задроти. Да, піда, я віддаю Б візьму. Це. Взяв цю тюрку. Ще на рампах був. Агап. Ну от воно як стріляєте, подивись. Майкрофон. Клас тебе авік тікати буде. Петер з тобою. Авік убив. Я рукові. Ще один. Найс. Клач в руки. Та де? Ну де? Ну просто де? Ну скажіть мені, де? Б чисто. Лон глибоко в ямі, о боже. Молодець. Двоє на пленті зараз. Один лонг пікає, лонг пікає. І в пленті на. Або шорт, або один в один. Сіті бачив, не показалось. Блін, я не ожидав, що все. Good job. Мені дуже швидко зроблять стяжки. Мідл приєднує. Так як пістолет? Зліва! Знищено. Зараз кота даю дим. Даю дим двері, почекайте. Була ставка на лунг. На, недооцінили. Ставка на парі матч. А ти молодець, Шарч.
І хоча турніри по КС у 2022 році вже закінчилися, це не заважає вам зайти в закріплений коментар під цим відео, натиснути на посилання і зареєструватись на перематч з бонусом плюс 100% від мене. Там можна, наприклад, зараз ставити на безліч спортивних подій і готуватися до наступного сезону в КС. Заходьте і знайомтесь з моїми друзями. Я йду за ними. Десь хапа. Блін, щось у нас сьогодні якийсь проклятий день, да? Та давайте вже знайомитися з хлопцями. Хто там сьогодні у нас, значить? Ну давай, давай бомікс з тебе. Живу в Житомирську область, город Коростишів, 22 роки. КС граю, мабуть, з років 11 граю. Ну, понятно. Добре. Дякую. Мене звати Саша. Я з Києва, навчаюся в Києві, ось, великих досягнень ніяких немає. Добре, Evergarden. Так, це я, всім привіт, я Влад, мені 23, живу в Черкасах, закінчив вже Київський національний університет, у мене плани ще саме на КС. Супер, клас, амбіції я люблю, добре, і Орстін? Олексій, Льоха, як кому заманеться, мені 19, живу в Дніпрі, я також в університеті в Дніпрі. Супер, клас. Тебе? Інфи нема. Я думаю, буде кон. Да, вийшов кон. Так. Добрий зіграв. Добро. Вебсайт був. Дав мотор. Скал. Зелені бе. Червоного бе. Лас бе, да? Бе. Вен, походу. Так, все ще. Фантом, ми зонімо. Убив. Ого. Поставив. Пак конектор. Вона вже ми забрали. Леш городом. Убив один кон. Оцінім. Верхній один. П'ять вже. Авік самі. А, ну або тут. На Олафі. Смок відкинув. Его бив. Ойл бив. КП в дропі. Дай тебе. Вийшов Фелік. Убив. Убив план. Собака. Найс. Професійно би опора працює. Досвід, досвід. Відмінно, відмінно. Найс. Ух, непогано, хлопці, непогано. Ну, я ворога не бачу, а так видно взагалі. А ти бачив, світився. Окей, тоді сідай ще. Трохи лівіше. Найс. Добре, треба швидко грати. Кон взяв. Один може бути в сайті. Обережно катушки. Я ставлю кон. Конектор один. Флешки на дапері. Вбив авік. Не вбив. Я взяв документи, вбив. Кон вас вийшов. Кон був. За червоним. Найс. Ого. Попче. Сендвич був. Найс. Молодці, хлопці. Оце каточка, да, для старту, вообще клас. Найс. Кон молік дали. Кон убив. Ногу бив. Фаз дам. Мідл, АВП. Кон бив. Нехай бере бомбу, буде ставити, разом запушимо. Я з тобою. Так, ось. Авіка отложить. Так, забіду знову кон вб'ю, ну там чувак постійно помирає. Можете, можете. Кон один. Червоний. Мог дав шорт? Дев'ять бив. Молодці, хлопці. Уху! Зараз їх налякає. Олік тільки дав. Леш бід. Вбив Б. What? О, він ріже. Ай, да. Да. Нічого буває. Ну, мені сам важко закидати. Ну, кити є. В міду, двері. Нижню пішов. Нижня, ласка.
Хорош. Браво. Авик. Флэш. Мок, флэш. Двери один. Не флэш. Двери бэп. Там но бэп. Молодец. Молодцы, молодцы. АВП забрал. Передам. Бум. Хочу позабрать. Нас мид під дверима десь. Був гриби. Я вбив тільки що. Вікно. Ага. Найс. Хорош. Добре. Ого. Дай шорт. Чорт. Тільки тебе бачу. Бомба перед сіглом стоїть. Закрити від тебе. Моліки. Ой, жорстко, жорстко, фай. Солоденький. Можна кол на раунд? Біжіть, пуште апси, тільки через будинок, добре? Стой. Середина. Сайт. За центральним. Тички. Не, ну там грейцький Едвард. Флеш плент, да? Да, флеш сайт. Найс. Був у ямі. Найс. Трошки добили. Постанемся над димом? Б'єш мужика? Можем. Ковре один дав молоту. Ой-ой-ой. І 20 чувак. Бля. Ого. За що? За що? Тупо в ноги мені прилетіло. Можеш кинути прям в яму. Давай, що закинеш. Кидай. Ще один мід. Каут вбив. Апсей вбив. І лас мідов. Метро. Трошки мідов. Найс. Піт один. Піт малик даю. Малик пісня. Сайт убив? Піски. Справа, під балконом. Піски бив. Найс. Ще один. Справа. Найс. Хорош. Хорош. Встигаєш. Мід вийшов. Бив, бив. Так. Ого. Найс. Дуже добре. Круто, круто. Ну, хороша катка вийшла. Так. Бізі, пише. Да. Ну що, на цьому все, правильно? Так. Да, всім да. Дякую. Дякую вам дуже за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, ви не забули про вподобайку, не забули підписатися на мій YouTube канал і будете і надалі слідкувати за новинами довкола проєкту «Мрія». На 2023 рік у мене плани не те, що наполеонівські, навіть не знаю, яким словом описати те, які плани у мене на проєкт «Мрія» на наступний рік. Тож, зберігайте спокій, терпіння і чекайте дуже цікавих новин. Дякую вам дуже за перегляд, до наступних відео.